Привіт, друзі! Відносно мого вчорашнього відео не до кінця всі українці зрозуміли, як правильно виглядатиме продовження робочих віз чи біометричних паспортів або ж внутрішніх паспортів, по яких приїхали українці, які евакуювалися від війни. Тому я вирішив повторно записати це відео та розділити все на три категорії для того, щоб ви максимум все зрозуміли і поділилися цією інформацією з вашими друзями. Тому відразу ставимо лайк, підписуємося на канал і запрошую друзі до перегляду. Переходимо до суті. Перша категорія людей це ті громадяни, які приїхали до Польщі до 24 лютого 2022 року. І звичайно ж, вони приїхали по біометричних паспортах або ж робочих візах. І звичайно ж, якщо ваша робоча віза або ж дні по біометричному паспорту закінчилися до 24 лютого 2022 року, то це означає, що ви підпадаєте під закон карантинних обмежень в Польщі, тобто ваша віза. Та біометричний паспорт із вашими днями будуть продовжені до офіційної відміни карантину в Польщі плюс 30 днів. І тут є поправка. Якщо ваша віза вклеєна в біометричний паспорт, то після закінчення цих додаткових 30 днів у вас буде додатково ще 90 днів біометричного паспорта для того, щоб легально перебувати на території Польщі. Ну і звичайно ж, переходимо до другого питання, до другої категорії, яке стосується тих же ж самих громадян. Які приїхали до Польщі до 24 лютого по біометричним паспортам або ж робочим візам. Але якщо ваші легальні дні по біометричному паспорту закінчуються після 24 лютого, то у вас буде можливість ще легально перебувати на території Польщі 18 місяців. Щодо робочих віз, то тут трошки інакше, тому що. Ці робочі візи будуть продовжені лише до кінця цього 2022 року, тобто до 31 грудня. Наступна категорія буде стосуватися уже всіх тих громадян, які по будь-яким документам приїхали після 24 лютого, тобто по внутрішнім паспортам, робочим візам, біометричним паспортам, свідоцтвам про народження, то у вас буде можливість перебувати в Польщі протягом 18 місяців. Додатково ви будете мати можливість. Податися на карту побиту не швидше як через 9 місяців від моменту перетину кордону, звичайно ж, це приємна новина, адже кожен українець зможе отримати карту побиту після 9-місячного перебування і отримати в майбутньому громадянство. Але, друзі, хочу доповнити ще одну річ: що від моменту перетину кордону на сьогоднішній день, згідно устави від 12 березня, Кожен громадянин України, який евакуювався від війни, отримує повний доступ до ринку праці, і жодних дозволів на роботу не потрібно поки що на даний момент. Це є плюс. Тобто, фактично, карта побиту не потрібна, якщо війна в найближчий час в Україні закінчиться. Що ви думаєте, друзі, на рахунок цього всього? Все перемішалося, але сподіваюся, мені вдалося вам підтвердити правильну інформацію. Дякую всім підписникам, які мене. Поправляли, які скидували мені артикул, який про це все розповідав. Я його перечитував багато разів, також телефонував до Стражгранічної, до Уженду Воєвудського. Ну і звичайно ж, ви чули самі, що вони казали. Тому я ще раз 10 разів перевірив і ще раз конкретно все сказав. Я не помилився, але, можливо, я неправильно висловився. Тому всіх перепрошую, якщо когось, можливо, дезінформував. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному відео.